Зараз проходить мероприємство по знищенню боєприпасів, які були зібрані по території Київської області. Тобто підготовка до вибуху зараз проходить, ну і через десь півгодини буде знищення цих нездетонованих небезпечних боєприпасів, які були привезені, які можна було транспортувати. Бо в основному боєприпаси, які заборонено транспортувати, ми знищуємо на місці, якщо дозволяють обставини. Ці можна було транспортувати, вони з механічними пошкодженнями, але транспортировки підлягають. І зараз проводяться спеціальні вибухотехнічні роботи. Боєприпаси різної модифікації, марок та калібрів, були знайдені Ірпінь, Буча, Ворзель, де проводилися інтенсивні бойові дії. Перемога, Луп'янівка, там, де стояли наші вороги і дислоцировалася їхня техніка.